окунь, щука, судак. Хижі риби, які взимку можна спіймати на балансир. Ця універсальна приманка популярна серед рибалок, бо не потребує додаткових приготувань і проста у використанні. Але і така риболовля має свою специфіку. Олександр Лощенов займається риболовлею більше 30 років. У 2007-му заснував громадську організацію «Миколаївська обласна федерація риболовного спорту». Крок номер один. Як приманка рухається у воді? Форма балансира зроблена так, що коли ми піднімаємо, він описує таку уявну вісімку. Він відходить в сторону, а потім вертається, але не рівно під лунку, а трошки далі. Любий збій в роботі кивка команда відсікати. Цічка десь сантиметрів на 50-40. Нам потрібно зробити так, щоб приманка рухалась як жива рибка. Крок номер два. На якій глибині ловити на балансир? Опускаємо, трошки піднімаємо, десь 10-15 сантиметрів над дном і починаємо проводку. Іноді риба стоїть дуже близько до дна, тому деколи ми постукуємо по дні, особливо окуня чи судака приманює якісь звуки, облачка, якусь муляки. Якщо глибина водойми дозволяє, то я би порадив приділяти увагу і трошки вищим слоям води. В мене не дуже багато спорядження. Це коробка з балансирами, саме вудка і, собственно, бур. Балансир – це активна ловля та пошук активного хижака. Не раджу затримуватись біля одної лунки багато часу. 10-15 підбросів, якщо хижак не реагує, шукайте його в другому місці.